Раскриття і слідка. І один. Проводжаємо два. Виходимо на партнерку. Три. Жіноча слідка. Чотири. П'ять. І ще одна деталька. Остання. Дивіться. Знову ж таки, кожна складна фігура, вона складається з простих. Це як в математиці. Якщо ви берете, переставляєте як доданки, да? Місцями сума ж міняється. Тут так само, якщо ми беремо дві-три невеликих фігур і складаємо одну важку, вона разом повинна виглядати так, як і окрема кожна. Тобто, якщо в нас є стандартна жіноча слідка, да? То що б я не робив ні до, ні після, вона повинна виглядати, якби я її зробив окремо. Тобто ми тут виходимо, пам-пам-пам, і переходимо з якоїсь фігурки на жіночу. Тобто ви не повинні економити на цьому кроці, і він повинен йти в сторону, а не в діагональ. Це дівчат. Ми повинні обійти ще подійти, ми повинні вийти. Я нагадую, дуже скорочую дистанцію. Пауза на 4, 5, 6, 7, вперед, 1, 2, 3, 4. От про що я кажу. Вже крок. Наскільки він... Ні, ця крока повинна йти більше в сторону. Тому що... Дівчатка, якщо ми пішли не в сторону, а вперед трошки, то дивіться, ваш наступний крок буде більшим. Умовно. Ось мій крок. Пом. Десь на рівні носочки. Якщо я зараз зробив. Якщо я зроблю крок не в сторону, то мій наступний крок вже буде більше. І воно буде як сніжний ком на тату. Тобто, поки ми не завершимо якусь фігурку, ця помилка буде продовжуватися. А потім знаєте, як це стіль називається? П'яна жінка, тому ж суть. Куди почалися знову? Від самого початку до кінця разом без пауз, але ви 5, 6, 7, вперед, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Удобно? Чистенько, я тут роблю. Якщо